Сім'я переселенців з Харківщини переїхала на хутір Чорний Ліс на Чортківщині. Це Євген, його дружина Олександра та четверо дітей. Ого, ти сильний який. Молодець, бій. Вони завели господарство. Головна годувальниця сім'ї – корова Машка. Машка хороша? Да? Хороша Машка? В день ми її доїмо три рази, приблизно 17 літрів вона в день дає молока. Але за весь день то молоко вже розлітається. То зранку приїжджають, люди забирають, ті, які хочуть, там ввечері приїжджають, забирають. Також сім'я має город. Тут посадили кукурудзу, картоплю, огірки, помідори, капусту, буряк і цибулю. Називаються помідорчики донецькі, з моєї батьківщини. До господарських робіт жінка привчає й своїх дітей. Вони допомагають нам і сіно збирати, вони допомагають проривати ту травку. Я їм розповідаю, що то буде там бурячок, то у нас буде цибулька, там додамо того салатика, буде смачно. І дітям цікаво, яке воно виросте. Поблизу їхнього будинку є ліс. Олександра розповідає, щодня гуляє тут з малими. Тепер звідси їхати взагалі не хочеться, тому що тут спокій, тут тиша, тут немає інтернету. І тут для дітей просто рай. Допомагали шукати житло парафіяни Євангельської церкви. Вони запропонували сім'ї кімнату в гуртожитку чи пансіонаті, або ж будинок на хуторі. Олександра розповідає, вибрали саме будинок. Ну, ми побачили тут великий дім, побачили цей город і побачили ту територію, що тут можна вирощувати якусь живність. То ми одразу вирішили сюди все ж таки їхати. Переселенці купили 5 гусенят, також мають 22 курчатка, їх виростили в інкубаторі. Ми чекали 21 день, ми їх перевертали кожні 3 години. Діти також допомагали, там нагадували мені, що мама вже час перевертати. То вони стояли зранку всі над інкубатором, коли ж вони повилазять. Олександра розповідає, вона сирота. Її виховували дідусь з бабусею. Разом з ними жила на Донеччині. Також там мали господарство, тому доглядати за худобою вміє. У нас було 23 голови коров. У нас були і нутрі, у нас були і кролики, і цеплята, і свині. Ми робили заготовки на зиму, і дрова, і все. І ми все встигали. І я думаю, чого тут, якщо у нас 7 чоловік, ми будемо не встигати з однією коровою. У сім'ї є також 2 коти – Макс та Том. Це Макс, він мій любимий котик, я з ним постійно граюся. Сметану збирають вручну, каже Олександра. Так, знімаємо вершки. Тому що сепаратора в нас немає. Доводиться вручну це робити, як робив ще мій дідусь. Смачне. Виїжджала з Харківщини сім'я не разом. Спочатку виїхала Олександра з дітьми. Жінка розповідає, зробила це, бо боялася за малечу. Вони не бачили вулиці, вони не виходили на вулицю, вони не підходили до вікон. Ну, це не життя було, це просто всі сидять постійно в коридорі і це жах. Не помитися, не приготувати, ти тільки йдеш на кухню, щоб щось приготувати, починається обстріли, ти все вимикаєш і швидко бігиш. Найбільша мрія сім'ї, щоб завершилася війна, а українці повернулися до своїх домівок. Слава Україні! Героям слава! Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.